Вітаю, любі мої глядачі каналу «Сімно свята». Сьогодні 12 жовтня і свій прекрасний ювілей, чудові 30, святкує Немеш Тетяна. Вітання полинуть до Чехії, до міста Брно. І з ювілеєм вітають вас, Тетяно, любляча матуся Ярослава, брат Богдан з дружиною. Вітають вас також племіннички Сашко і Богданчик та бабуся Марія. Наша дорога, хай завжди усміхається доля. Тільки радість приносять роки. Хай здоров'я і щастя не зрадять ніколи. Хай збуваються мрії, бажання і думки. Ти прекрасна наша Люба, і ми всі щиро хочемо, щоб у житті ти мала все, чого захочеш. Все, чого прагнеш, нехай здійсниться. Мрії хай стануть реальністю, а успіх чекає тебе на кожному твоєму кроці. Хай вірними будуть друзі, а любов рідних завжди приємно зігріває у серці. Головне – це здоров'ячко, щоб воно тебе ніколи не підвело, а щастя нехай крокує завжди поруч з тобою по життю. Все просто хай буде так, як того захочеш ти. І життя нехай обдарує тебе, наша рідна, найкоштовнішими подаруночками. І нехай один з них пролунає прямо сьогодні, бо це щира пісня від родини. Пролетіли так швидко роки, птахи в небі махнули крильми, і літає, як весняна ріка, і доросла вже доня моя. Летять руки, мов з висоти, і вже доросла доню ти, та будеш завжди для мене дитина, моя зіронька рідна, єдина. Ой, доню, донечко моя, молюсь, щоб ти була щаслива, щоб мрії збулися твої, все інше зовсім не. Щоб весна в буйнім світі у душі твоїй завжди жила. Кохання зацвітуть сади, і ти в життя сміливо йди. Біля тебе твій милий коханий, щастя з вами хай буде завжди. Ой, доброго!